вивести російські війська з Донецької та Луганської областей – це ключова умова для припинення конфлікту в Україні та повернення окупованих територій, наголосив спецпредставник Держдепу США по Україні Курт Волкер в ефірі телеканалу «Дощ». При цьому зазначив, під час зустрічі з помічником президента Росії Владиславом Сурковим зійшлися на думці, статус-кво на сході України нічого не принесе обом сторонам. Волкер підкреслив, Росія дестабілізує ситуацію в регіоні, це підтверджують і звіти ОБСЄ.